Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Новий погляд». З вами я, Андрій Росиняк, в нашій студії Василь Попович, депутат обласної ради, член Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вітаю. Доброго. Пане Василю, ми живемо в надзвичайно важливий час, час політичних змін, такої політичної турбулентності, але тим не менше, хотілося б сьогодні поговорити з вами ваше бачення розвитку країни в подальшому, які можуть бути застороги, які можуть бути, можливо, речі, які можуть бути незворотніми, бо бачимо, яка ситуація зараз і в духовному світі десь відбувається щось незрозуміле, в політичному відбувається багато чого незрозуміло для наших глядачів. От як наші глядачі, взагалі виборці на цих парламентських виборах мають себе поводити? Кому вони мають довіряти? Які світоглядні речі мають вони зрозуміти, щоб дійсно змінити нашу країну? Таке узагальнене питання, але тим не менше мені хотілося б почути від вас цю думку. Дякую, пане Андрію. Ну, ми вже говорили з вами про в цій студії про це. Знаєте, є базові речі, на яких тримаються всі європейські держави. Це їхня самобутність, бо існує, окрім тої глобальної теорії Європи, де мають змиті бути всі національні окраси і ознаки, є теорія нації Європи, де кожна нація в Європі як окремий інструмент такого гарного європейського оркестру. Тобто самобутня зі своїми традиціями, звичаями і зі своєю побудовою економіки, зі своїм суспільним устроєм певним і таке інше, таке інше. От, наприклад, там чи та сама Велика Британія, яка має там ще дотепер монарший устрій і таке інше. Тобто ці речі є унікальні, але навзамін вони її поєднують і глобалізують докупи, єднають європейські нації і в цьому в цій співдружності Європейського Союзу, який показав свою успішність. Ми бачимо, який великий притік емігрантів, які хочуть зі Сходу, з мусульманських країн потрапити в Європу і жити там. Тому сьогодні Україна, коли ми сказали, що в нас є вектор до Європи і ми єдина країна, де проливалася кров за європейські цінності і за європейський прапор. Нагадаю вам, Революція Гідності, коли люди з європейськими прапорами виходили і там їх беркутня била і вони проливали кров на Майдані. Тобто ми також світоглядово дивимося туди. Тому сьогодні ми маємо розібратися в собі, де наші цінності, на яких Україна війде у цю оцей оркестр націй Європи і зіграє свою там партію, скажімо так, зіграє свою роль, адже ми є дуже добре геополітично розташовані, ми можемо поєднувати і схід з Заходом. Тобто ми можемо бути хорошим транспортним коридором і поєднувати ці всі культури і бути тим містком між Сходом і Заходом. Тим транзитером. Транзитером. Отже, наша перспектива дуже велика і нам потрібно розвивати інфраструктуру. Але найперше, щоб розбудовувати економіку, я так вважаю, ми повинні все-таки залишити ті базові речі. Це мова, культура, українська самобутність, українська історія. Ми маємо сказати, що оце наше, воно непорушне, і ми більше до цієї теми не повертаємося. Бо скільки часу ще треба говорити про це? Бо очевидно, що багато людей вже усвідомлюють, що мова має бути непорушною, але ми бачимо, що і надалі інші сили є знову намагання ревізувати і таке інше, таке інше. Ну от зрештою, всі ви бачите, і наші глядачі, напевно, бачать це і розуміють це, напевно, що якщо щоб не російськомовний Донбас, то Путін би ніколи не йшов. Він же ж ішов з тим прапором захищати російськомовних. Отже, де закінчується російськомовне населення, доти російська імперія сучасна, путінська, буде засягати і казати, що це їхні землі, тому що там живуть їхні, якби, ну, світоглядово їхні люди, адже вони розмовляють на російській мові. Хоча це далеко не так, бо ми бачимо приклади, коли на війні, українській, московській війні, яка сьогодні відбувається, воюють також російськомовні, так, які воюють проти Путіна, але вони все ж таки захищають українські цінності. Вони кричать «Слава Україні!», вони шанують червоно-чорний прапор, і вони, ну, по великій мірі, вони духовно, типу, ідеологічно з нами, просто, ну, склався так час, що вони не мали змоги вивчати українську мову, тому що у них відібрали цю можливість завдяки цій радянській імперії, знову ж таки, російській, яка була на території Східної України. Але ментально і генетично вони наші, вони з нами, тому вони беруть зброю, навіть користуючись російською мовою, вони захищають українські цінності.
Але ми бачимо, що практично проти і українських цінностей, проти української мови на всіх фронтах ведеться шалена боротьба. Ну, нещодавно от ми перед ефіром згадували про те, про незрозумілі рухи навіть пана Філарета. Перепрошую, Філарета, який знову ж таки створює на протидію тим рішенням, які були вже прийняті, щось своє, таке, чим би він хотів, так би мовити, керувати. Ну, чому так відбувається, що оце розділяй і володарюй знову ж таки продовжується? Що має протистояти цим речам, щоб не повторювалося це? Тому що чим далі це затягується, тим більше затягується до цих процесів людей, де вони не можуть розібратися, в кінечному результаті йдуть на поводу в тої чи іншої, чи політичної сили, чи якоїсь там структури. Ми маємо, напевно, поважати один одного. Я також переконаний в тому, що так має бути. І навіть духовні лідери, коли вже вони зробили свою дуже позитивну місію, будучи при керівництві Великої Церкви Київського патріархату, Філарет, який розбудовує, фактично його учень Епіфаній очолив ту церкву, він його делегував її очолити. Отже, той момент, ви знаєте, я аналогії навожу. У нас греко-католицька церква, це ж фактично покійний, блажений Любомир Гузар показав приклад. Угу. Він відійшов від керівництва греко-католицької церкви і дав можливість молодому прогресивному патріарху Шевчуку працювати, розвиватися. І бачите, він не претендував ні на що. Він не намагався ще щось своє створити і там казати, от ми тобі покажемо і розкажемо. Тому от це є достойний приклад, і ми його бачимо, і на це треба рівнятися. А тут уже, бачите, в 90 років, можливо, в людини мають бути інші думки. Впливи є дуже сильні. Я думаю, що це робота російських спецслужб. Я сьогодні можу це, ну, свої думки озвучити, тому що на цей так званий собор прибули єпископи Київського патріархату, які служать в Росії, і вони мають російські паспорти. Тобто сьогодні, ну, складно, з Молдови прибув якийсь також єпископ. Mm-hmm. Тобто це дуже складно говорити про те, що жодний український єпископ не прибув на цей собор до Філарета. Тобто, ну, тут чітко видно, що Росія всіма шляхами намагається оце єднання українських православних братів розбити. Пане Василю, от як на вашу думку, які повинні мати установки наші глядачі для того, щоб усвідомити, що зараз відбувається і які є загрози? От що повинні вони розуміти? Тому що, ну, багато говориться про це, багато і ваша політична сила, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», про це говорить. Але мають бути якісь підставові речі, щоб повірити, що треба йти тільки таким шляхом. Сьогодні є загроза монополії всієї влади в Україні. Тобто зосередження цієї влади в одних руках. І це ми не повинні допустити разом з вами. Тому що... А можливо, скажіть, будь ласка, можливо, в якийсь такий момент, коли ми не можемо дати собі раду, ну, відверто кажучи, от ми знаємо, що є проблема з освітою, з медициною, і таке враження, що українці настільки, напевно, добродушні, добрі, що вони не хочуть посунути ту людину, яка пенсійного віку, яка працює вже 80 років, але вона ще викладає в школі, не даючи можливість молодим людям стати на це робочим місце, а не їхати там в Польщу, в Німеччину і так далі. Можливо, ми не спроможні радикально вирішувати, можливо, на якийсь період часу повинне бути якесь пряме правління. Ну, даруйте, це мої такі судження, я десь провокую вас на реальну відповідь. Але... Пане Андрію, сьогодні для України, ну, можливо, так? Ми занадто толерантні, раз. Друге, так. У нас не було дуже довгий час державності. Ми не звикли розбудовувати державу. Ми тільки живемо своїм побутовим. От моя хата, мої двері і все. Але ж оце побутове моя хата, мої двері в будь-якої української сім'ї, яка себе поважає, вона там все є добре, так. Там все побудовано. Так. Тобто за межами паркана, високого паркана, який будують зазвичай, все гаразд. То чому не може бути в загальному, в соціумі все гаразд? Психологічно ми не звикли, що влада наша.
Ми завжди говоримо, що влада чужа. Закриваємо. Тому ми себе закриваємо великими парканами. От у нас була влада австрійська, ну, на Західній Україні, там польська, потім російська, потім там німці прийшли, потім знову радянська влада прийшла. Тобто завжди влада для українця, автохтона, який жив тут з діда-прадіда в селах, в містах, вона була чужа. Вона була не своя. І тому українець звик, що ай, влада це не наше, ми туди не пхаємося. І тобто, ми не готові жертвувати заради цієї держави. Але сьогодні ми вже маємо приклад, що це не просто порожні гасла і не просто порожні слова гімну української держави чи прапор. Воно вже має змістовне навантаження. Це герої, можливо, все-таки це час. Можливо, все-таки часу у нас замало для того, щоб пройшло це переосвідомлення і ці цінності стали такими рідними, близькими і були впитані з молоком матері. Так. У нас замало часу, раз. Друге, ми його втратили, я вважаю. Тому що спочатку української незалежності, державності з 90-х років мало би вестися на державному рівні патріотичне виховання. Я не кажу про масовий перехід тодішніх шкіл російськомовних на українську мову в Донецьку, чи в Луганську, чи в Харкові, чи в Одесі, чи в Криму. Я кажу про те, що перший клас в 90-му році мав би повністю перейти на українську мову. І ми би сьогодні мали вже випускників україномовних, які повністю би всю предмети і вчилися далі в вищій освіті вже на українській мові і думали би вже зовсім по-іншому. Натомість ми цього не отримали. Ми отримали тільки тут, знаєте, такий як анклав на Західній Україні, де ніби все проукраїнське, а все решту воно було як було. Тобто далі стояли пам'ятники Леніну, далі стояли різні дошки пошани, які прославляли наше радянське минуле кровожерливе, яке колись було в Україні. Так? І ми не розірвали цей Гордіїв вузол, тобто що нас знову тягнуло у то радянське минуле, і сьогодні наслідок це війна. Харківський міський голова Кернес. От ваші судження з цього приводу. Бачите, я би, можливо, не хотів, можливо, я декого навіть ображу з виборців, які сьогодні нас дивляться, але вибачайте, шановні друзі, ця людина була представником президента Порошенка у Харкові. І сьогодні він зініціював рішення про те, щоб перейменувати проспект генерала Гордієнка на проспект імені Жукова, який казав, я вам нагадаю, коли штурмували Дніпро, цей штурм Дніпра біля Києва, що давай хахлов, хахлушки що наражаю. Тобто, це було цинічно, кажуть, що історичні джерела свідчать про те, що німецькі ті кулеметники, вони сходили з розуму, вони такого не бачили. Тобто це просто от воювали людьми, які фактично своїми тілами штурмували ці дзоти німецькі і цю оборонну лінію. Що має пройти в головах от таких от людей, щоб вони змінилися і вони зрозуміли? От мене завжди дивує одне. Ну, тягнуть вони там до Росії, мають вони бажання. А що вони думають, що вони будуть такими, як вони зараз є при тій владі російській, якщо найбог милує, щось зміниться в нашій країні. Бачите, в інформаційному просторі не дуже це культивується і не показують. А насправді сьогодні в Ютубі навіть є ролики, де ті жителі Криму, які кричали «Путін, Путін», сьогодні зовсім інакше вже думають. Вони побачили реально, що немає того, що вони очікували. Немає тих космічних пенсій, які вони думали, що будуть. Немає тих зарплат. Немає тої кількості туристів, адже туристи реально їхали з України туди і піднімали економіку Криму і давали заробити тим кримчанам, які там жили. Відповідно, Україна перекрила прісну воду і сільське господарство там фактично жевріє і не процвітає, як воно процвітало. Винна галузь також у них там, вмирає. Тому кримчани вже зовсім інакше думають. Але, на жаль, це, знову ж таки, інформаційно українці програють. Ми як програємо як внутрішню інформаційну війну за український зміст, я б сказав, так і зовнішню інформаційну війну за те, які позиції має Україна. Тому що не секрет, що Росія інвестує дуже великі кошти в інформаційний простір для того, щоб показувати саме Україну неправою в ситуації з Кримом, з Донбасом і таке інше. А українці, на жаль, в цьому плані програють як внутрішній контент,
Ну, але тут просто зовсім інше. Тут люди наочно бачать, що відбувається, і вони не дуже це сприймають. Але назовні там німці, французи отримують таку інформацію, що потім вони дивуються, коли українці приїжджають, розкажуть, що там реально російські снаряди, там реально російські танки, там реально новітні російські озброєння випробовуються на українських військових. Ну, така ситуація. На жаль, сьогодні в тому плані Україна не має чіткої державницької політики. Ми за 5 років не спромоглися навіть на Донецьк і Луганськ мати добрий інформаційний український простір, щоб там те населення, яке, на жаль, сьогодні опинилося під тими терористами, щоб воно отримало інформацію від України таку, яка вона є об'єктивною. І, ну, а що говорити вже про цілий світ? Скажіть, будь ласка, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» має таких людей, які в цьому розбираються, будемо говорити навіть інформаційних цих війнах, щоб, якщо поталанить, що вони будуть, що ви будете у Верховній Раді, щоб могли запропонувати якусь особистість, яка може на це повпливати, не так, як у нас є там Міністерство інформації, яке, відверто кажучи, ці функції і не виконує. Міністерство. Так. Ну, у нас є в списку, є Юрій Сиротюк, який пресовою службою завжди займався партії. Він також автор терміну «Революція гідності». Він також доброволець був на фронті в Карпатській Січі, був депутатом Верховної Ради 7-го скликання. Ну, от зараз депутат Київської міської ради. Розбирається в інформаційному просторі, досить таки достатньо, я б сказав, і він може і здатен запропонувати кроки, щоб Україна набагато краще виглядала у своїй державній політиці, як і внутрішньої інформаційні, так і зовнішньо інформаційні. Також є Андрій Левицький, який також є в списку партії, досить таки на доброму місці. І ці люди здатні напрацювати добру стратегію інформаційної війни, я б сказав, з російським агресором. Адже це війна. Війна за наші, за наш інтелект, за наш розум. Та війна на всіх фронтах. На всіх фронтах, на IT-фронті, тому, на телевізійних. Ми програли цю війну до війни на Донбасі фізично. Ми програли інформаційну війну Росії. Ну, це факт, ми повинні це визнати. Ми кульгаво на це реагували. Можливо, що тут на Західній Україні місцеві телебачення, вони проукраїнські і дають нормальний український контент, а там на Сході центральні канали, от бачите, навіть сьогодні, зразу після виборів, оцей скандал з сватами, так званий, оцей, що Укркіно не хоче дозволити, і там ціла судова тяганина про це. А це просто тупе заробляння грошей. Але хай воно буде, заробляння грошей, просто хай знімають українські телесеріали, що ми не можемо такий самий серіал зняти і назвати його там «Куми». Ну, я так утрую, звичайно, але що в нас не можна такі показати речі, так як от це, ці свати російські. Ну, бачите, краще вже взяти чуже, значить хтось за цим уже стоїть, який готовий занести нормальну касу, протранслювати і отримати кошти. Їм байдуже, на якій це мові і які цінності це несе. А, на жаль, простий обиватель це сприймає, тому що, ну, не секрет, багато людей залежні сьогодні від таких серіалів різних, мильних, які показуються по телебаченню. І люди дивляться, люди це сприймають. Особливо в час прайм, коли людина прийшла додому і вона відпочиває, і таким чином займає свої очі чимось, скажімо так. Пане Василю, ваша політична сила має чіткі завдання. От які ставите завдання ви перед собою, і багато ваших побратимів, які йдуть на цих і будуть іти на цих виборах, бо ще не всі зареєстровані, тобто є ще, але вже визначені особистості, які будуть іти по тих чи інших виборчих округах. Які завдання ставите перед собою першочергові? Що хотілося б вам зробити, як змінити? Тому що, ну, на превеликий жаль, хто би що не говорив, всі ці депутати, які зараз у нас є з минулого парламенту, вони не виконують тих функцій депутатів, які мають виконувати. Очевидно, що всім набридло, що хтось має приїхати, щось привезти, побудувати і так далі. Ну, не має ця система таким чином працювати. Воно має само по собі бути і належно розвиватися тут на місцях. Ніхто не має нам вказувати з Києва, що тут робити. Я погоджуюсь з вами, пане Андрію. Знаєте, шановні друзі, які будуть нас, які дивитеся нас, які слухаєте, будуть приймати рішення, депутат – це не благодійник.
який прийшов на округ перед виборами і починає роздавати вам різні подачки. Адже ці подачки треба звідкись взяти. Тобто це вкладення грошей. Якщо цей депутат займається бізнесом, то хай він займається бізнесом. Якщо він прийшов з бізнесу і хоче балотуватися в Верховну Раду і роздає такі подачки... То, напевно, треба зрозуміти, що це майбутній олігарх. Напевно, майбутній так? Олігарх, як мінімум, як максимум людина, яка захоче відробити те, що він вклав. Відбити і заробити речі, ще більше, і з тою метою він йде в Верховну Раду. Немає значення, під яким брендом він ховається. Це неприпустимо. Вибори – це боротьба ідей, а не грошей. Ми маємо це собі зрозуміти і усвідомити. Так живе вся Європа. Що таке депутат? Депутат – це інструмент, який у Верховній Раді має прийняти такі закони, які створять добре нам поле для розвитку бізнесу, розвитку людини, самореалізації в Україні. Тобто зменшення податкового тягаря, адже українці сьогодні платять шалені податки, які неприпустимі ніде в Європі, такого немає. Тобто ми сьогодні Але маємо... всі кричать про те, що в нас найменші податки. Так, бо вони, ці урядовці, вони апелюють, що вони дуже добре зробили нам систему. Насправді, система драконівська. Українцю сьогодні потрібно створити умови. Не носити йому подачки і давати щось під час виборів, а створити умови для того, щоб він гідно міг розвиватися в українській державі і самореалізуватися тут, а не втікати за кордон. От що є завданням українця, який балотується в Верховну Раду, який має там приймати такі закони. Тобто обнулити сьогодні, я би казав сьогодні, обнулити цю законодавчу систему, адже вона приймалася таким чином, що є закон, який заперечує закон. І коли приходить справа в суд, то суддя може, знову ж таки, корупційно, гарно, може послатися на один закон або на інший, як оправдати чи це судити. Дишло повернути так, куди завгодно. От і все. Тому нам потрібно ревізувати повністю всю законодавчу базу, яка приймалася під тиском тих олігархів. І ще одне, так? Нам сьогодні потрібно відсунути від влади олігархів. Я, до речі, коли йшов до вас на студію, пане Андрію, дивився слухання з приводу України в американському підкомітеті. Вони розглядали питання України. І там виступав Волкер і інші аналітики Америки про Україну. І Волкер чітко говорить, що в Україні, на жаль, впливають олігархи на політику, на економіку і на все. Тобто це наша проблема. Це нам світ сьогодні звертає на це увагу, що люди досить підтримувати олігархічні ті проекти, адже це черговий раз нас розводять. І черговий раз ми підемо на вибори і за два місяці зрозуміємо, що нас кинули, обманули. Це як приклад, тут нещодавно було Міністерство енергетики, зняло, так би мовити, право розміщувати сонячні батареї на землі, тільки на приватних земельних ділянках, тільки виключно на дахах. Ну, але ж весь світ йде до того, щоб робити цю енергетику екологічно чистою, доступною. Так. Ні, тут, знову ж таки, це зробили це глядачі під олігархів. Так, це зробили під олігархів. Це є в Верховній Раді, є лобі олігархів. Вони будуть сьогодні заводити. Сьогодні не секрет, є частина людей, які будуть у списках там «Слуги народу», які йдуть від олігархів. І є частина людей, які відверто антиукраїнські, які є в списках того опозиційного блоку. Вони коли зійдуться в Верховній Раді. От знаєте, такий цікавий, дуже цікавий факт. Я дивився одне ток-шоу, де розглядали умови МВФ. І спілкувалися, і в студії був присутній Добкін. От, і коаліція тодішня, там блок Петра Порошенка, Народний фронт, і вони говорять, та, ми голосували, хоча на таких драконівських умовах, що там дуже кабальні умови, так? І коли Добкіну сказали, ну ти ж також голосував, і він дуже просто сказав, ну, значить, я дуже, дуже глибоко помилився. Але тоді в цій Верховній Раді опозиційний блок голосував так само, як і влада. Просто ми це не відслідковуємо. Не аналізуємо. І так. Не аналізуємо. Вони так само, як ця влада. Їх ніхто не сажав, їх ніхто не переслідував. Вони добре, гарно жили далі після Майдану. Їх, хоча було за що. От сьогодні скандал, Портнова призначають в Київський університет імені Шевченка на завкафедри справ. Портнова, який віддавав наказ бити студентів тоді під стелою, коли почалася Революція Гідності. Ну, ми йдемо знову ж таки, знаєте, в нас
якісь таке дурне замкнуте коло і теорія маятника. От хитнулося про українську сторону і дуже позитивно. Там слава Україні сьогодні вже не є диковинкою на сході України, Дніпропетровська, там і інші області, де відповідають героям слава і розуміють, що це таке. Але сьогодні велика загроза, що маятник йде в іншу сторону, вже в проросійську сторону. Просто є шанс. От ви буквально ви там кричіть собі слава Україні, так. А ми будемо робити. А ми своє. Будемо заробляти гроші, і цими грошима ми будемо купляти виборця, і байдуже, що ви кричите слава Україні. І ви будете ставати маргіналами, тому що ви не можете конкурувати з нами з грошима. У нас грошей багато, а у вас їх нема. Отак. Тому я б радив виборцям дивитися на діла, а не на слова. От є люди, які активні в політиці певний час, так? І дивіться, що вони робили в свій час, де вони були, з ким вони були, яка їхня була позиція життєва в найкритичніші моменти переломні в історії України. Там помаранчева революція, революція гідності, там початок української державності в 90-х роках. Де хто був, яку позицію займав. І не потрібно буде тоді загадувати, чи цей чоловік буде добрий, ефективний в парламенті, чи неефективний. Тобто ми побачимо його діла, а діла... Інші будуть такі самі. Якщо він має життєву позицію, якісь принципи життєві, він не буде ніколи від них. Хоча по великому рахунку багато є таких речей. Ми мали такого депутата козака Гаврилюка. Так. Тобто яркий так. Такий яскравий приклад того, як людина може перевтілитися. І тобто, можливо, він є патріотом, але тим не менше ми бачимо, які матеріали зараз звучать і по телеканалах, і в соціальних мережах. Пане Андрію, все-таки так відбувається. Патріотизм, окрім того, що тоді треба було вийти на Майдан, він ще мав і змістовне навантаження. Чому вийти на Майдан? От хто це розумів, він і далі залишається на проукраїнських позиціях, він ніколи собі не дозволить це робити, якісь такі речі. Але хто цього не зрозумів, от попався він тоді так на Майдані, зробили з нього таку ікону своєрідну Майдану, там, так, мученика, скажімо так, народ любить мучеників. А тоді діючий прем'єр Яценюк взяв його списки, щоб той потягнув йому рейтинги догори, адже от героя, майданівця ми беремо, простого, звичайного чоловіка. Але коли той простий, звичайний чоловік без належної вищої освіти і критичного мислення потрапив в парламент, він почав тиснути кнопки за такі речі, що... Жернова перемололи його. І все. І він почав отримувати так, він почав отримувати гроші, адже не секрет, знову ж таки, що по Верховній Раді є ставки за кожен законопроект, який лобіює олігарх, він платить тим депутатам, які голосують. Адже це йому потрібно для власного збагачення і примноження його статків. Дуже просто, розумієте, ті люди, які мали би йти в парламент, вони би мали, я повторююся і вертаюся до того, що я говорив, вони би мали змінювати законодавчу базу на користь звичайного українця, а не олігархів. На жаль, сьогодні так є. Як ви відноситеся до тої соціології, яка сьогодні є на телеекранах і дуже багато говорять, хто пройде, хто не набирає там відповідні відсотки і так далі? Як ваше відношення до цієї соціології, яка на даний момент відбувається? На жаль, ми не отримали новий закон про вибори. І вся ця соціологія, яка сьогодні оприлюднюється, вона є маніпулятивною для того, щоб виборця уже підігнати під певні політичні сили, щоб він, не секрет, що люди хочуть, щоб їхній голос так звано не пропав. І вони хочуть, хай я проголосую там за якесь менше зло, але я проголосую, і вони будуть там, а вдруг вони там поміняються, і вони будуть кращі, і вони будуть, романтичне бачення. Наші люди все-таки не дуже всі песимісти, вони оптимісти і хочуть кращого життя, тому так десь зорієнтовані. І психологи, аналітики, розуміючи це, починають вкидати різні соціологічні опитування. От сьогодні знову нове з'явилося соціологічне опитування, зовсім з іншими цифрами, і видно чітко, кого підтягують, кого опускають. Знаєте, тут
маніпуляція чистої води. Шановні друзі, дивіться на, ну, ми маємо можливість, зрештою, ми маємо два бюлетені. Ми маємо по партії бюлетень, де будуть зазначені політичні партії, які будуть змагатися за половину місць у парламенті. І ми маємо округа, де є представники тих партій або самовисуванці. Тому ви можете визначитися по партії, якщо ідеологічно ви прихильники саме цієї ідеології або саме цих дій, які демонструє партія, але та, я наголошую, дій, а не слів. Бо слова – це просто тільки слова. Вони повинні бути підкріплені правильними діями. Коли я сьогодні бачу кадрові призначення президента, я, знаєте, я не критикую, але просто я не розумію, з ким він і за кого він. Коли він їде в Європу і говорить про те, що Росія агресор і там наші землі – це є наші землі, я вітаю ці кроки. Але коли він призначає на зовнішню розвідку людину, яка нагороджена хрестом ФСБ за співпрацю, то, знаєте, ну трошки дисонує це. Тобто, от назовні сказано і реальна дія, кадрове призначення. Тому будьмо критичні і розуміємо, за що ми голосуємо, щоб потім не казати, що ми обрали кота в мішку, а насправді ми можемо обрати кота в мішку і потім будемо дуже довго оговтуватися. А можливо, треба брати тих людей, які знають, що робить ФСБ, і можливо, тут є якісь плюси? Ну, знаєте, наша політична система, на жаль, за ці роки українська спецслужба тільки тепер, напевно, стає українською спецслужбою. А якщо, до того, якщо вона ще якщо стає, вона так. Ще стає, так. А до того вона була наповнена агентами і навіть під час революції, навіть тут, в Франківську, після подій на вулиці Сахарова, самі співробітники СБУ, ті, які не побоялися, і лишилися в приміщенні, зранку казали, що приходила група і на термінології суто ФСБшні, яка вже не використовується в українській спецслужбі, вже там 10 років як не використовується. Вони питали, де знаходиться там шостий якийсь відділ чи якийсь там. Тобто, але це так чітко назва, я вже забув. От вона там на ФСБшній тій термінології ще старій КГБшні, яка передалася їм. Тому тут також є це все, і воно нікуди не діло. І воно тут спостерігають, аналізують, хто з ким, як, куди. Тому треба, знаєте, завжди тримати вухо напоготові і думати про те, що ну, українська держава ще не наскільки міцна, щоб ми могли собі бавитися в такі експерименти, обирати кота в мішку. І сприймати такі призначення, де люди де мають зв'язки, будь-які зв'язки з Росією. Тому що ми сьогодні чітко усвідомлюємо, що Росія – це ворог. Ще 6 років тому назад ніхто б не повірив, що може бути відверта агресія і війна з Росією. Якщо б ми вийшли на вулицю, спитали людей, люди б нам сказали, ви що, хлопці, такого бути не може. Та це ж вже 21 століття, ми живемо вже в новітній час. Але ми сьогодні бачимо по факту, що лється кров і використовується зброя, і реально йде війна. Як би ми її не називали, чи це АТО, чи це операція об'єднаних сил, але насправді це війна, де використовуються танки, гармати і така інша техніка військова. Тому треба тримати все-таки себе на поготові, тому що оці російські спецслужби завжди захочуть нас зсередини розсварити, нав'язати нам якісь інші думки і потім дало зманіпулювати, як це вийшло з Філаретом, зрештою, ми починали цю розмову. Так? Тобто це вдала робота спецслужби. Українська спецслужба тут програла, тому що вона не спрогнозувала такий розвиток подій. Або, знаєте, сіли на чемодани, коли було між передачею влади одного президента другому. І тут цей момент пропустили. А ці працювали далі. І от ми маємо сьогодні наслідок, ми маємо сьогодні цей так званий собор про відновлення. Тому тут треба, щоб... Знаєте, от добра система в Америці, коли є система стримувань противаг, і там всі силові відомства, незалежно яка політична орієнтація, чи то президента, чи то більшість у їхньому парламенті, сенаті, вони працюють, як працювали, так і працюють. Не змінюються принципи роботи силових відомств.
Так, Сенат приймає рішення про розпочинання якоїсь операції військової чи не розпочинання, там, чи Пентагон, чи за керівництвом президента він ініціює це, але все-таки от, військова і спецслужби, вони завжди працювали і працюють, тобто вони мають свій напрямок і вони від нього не відходять, не зважаючи ні на що. Тому нам також треба прагнути до такої спецслужби і до таких генералів і військ, які не будуть зважати на політичну кон'юнктуру. Тому що... Мені здається, що вони будуть завжди боятися по тій причині, що ніхто не хоче віддавати владу. Знову ж таки, мають прийти, напевно, люди, які мають це все перегорнути і створити нові умови. Пане Василю, ви маєте багато зараз зустрічей з людьми, з громадськими діячами, ну і відповідно на зустрічах з виборцями. Які суспільні настрої? От що людей болить зараз? І взагалі, чи відчуваєте ви, що щось змінюється? Тобто люди більш аналітично відноситься до вибору тої чи іншої особистості до Верховної Ради. Зараз це питання є надзвичайно актуальне. Чи все-таки щось заважає, можливо, якийсь більш глобальний популізм десь людей знову ж таки повертає в іншу сторону? Я думаю, що дуже малу роль, на жаль, сьогодні ця система залишилася. Добре було, що була система за відкритими списками, щоб партія висувала кандидата, і кандидат, відповідно набираючи свої голоси, займав відповідне місце в партійному списку. Це була б ідеальна система для України, і виборці могли б коригувати. Праймеріз був дійсно праймеріз. Дійсно на законодавчому полі, так. А не просто так, як це роблять там десь як політичний хід чи піар, чи щось таке. На жаль, сьогодні так воно як і є, але, знаєте, от той наш виборець, я думаю, що він сьогодні критичніший до партійних брендів, бо люди, от розумієте, вас хочуть черговий раз десь так запропонувати вам того чи іншого під тим брендом. І оці от розборки, які відбуваються, ми стали свідками недавно, там, де бандити з'ясовували, хто має висуватися чи не висуватися до Верховної Ради. Ну, знаєте, це страшно, тому що коли бандити зростаються з владою, тоді простим людям нема що робити в цій державі, на жаль. І ми повинні цьому найрізкішу відсіч давати бюлетенями, просто елементарно. Не треба ні з ким іти змагатися, там, доказувати, якісь влаштовувати різні бої. Ні, ми йдемо на дільниці і своїм бюлетенем ми показуємо свою позицію стосовно тих чи тих речей. Бо політичні технологи кажуть, що не секрет сьогодні, знову ж таки, що ти хоч козла рогатого постав від «Слуги народу», і він пройде парламент і буде депутатом від того чи іншого мажоритарного округу. Тому я вас закликаю, дивіться, хто йде, від кого, і де він був перед тим, і з ким він був перед тим, і які його суспільні заслуги, що він для цього суспільства, для нас з вами, чим він прислужився, що він зробив, яка його була позиція до цього, чи він якусь її займав, чи він просто сидів тихенько в стороні і спостерігав за всіма процесами. Раз. Друге, знаєте, знову ж таки маніпулятивні речі, коли люди сьогодні хочуть прозорості. Вони хочуть розуміти, що от вони, живучи в Україні, платять податки, і що ці податки реально справедливо розподіляються і працюють на громаду, і працюють на українську державу, і загалом на всіх нас. Але, на жаль, сьогодні того немає. От недавній приклад мій особистий, знаєте, звертається до мене сільський голова і каже: «Василь, там ділиться субвенція з державного бюджету на дороги. На жаль, сьогодні ці гроші не є в обласному фонді і не діляться депутати обласної ради, як це було там 10 років тому, але діляться з уряду. І як вони ділять? От депутат, який належить до тодішньої провладної більшості, яка поставила Гройсмана, який голосував чемно за бюджет України кожного разу, він має 50% на кошти, тобто свою думку сказати. От він каже, я хочу ту дорогу. Без ніяких обговорень, без нічого. Це така неформальна дільошка. От. А 50% залишається на такий обласну... лобізм неформальний. Ну, так. Лобізм, не лобізм, я вважаю, що це перекоси. А 50% залишається на обласну державну адміністрацію. І обласна рада голосує це і приймає як субвенцію. Ми повинні проголосувати і прийняти як субвенцію місцевий бюджет. Ми же ж
звертаючись до голови обласної адміністрації, до керівництва обласної адміністрації, говорили, що давайте зробимо це якось прозоро, хоча б на ці кошти, щоб сільські голови, щоб депутати обласної ради брали участь у цьому розподілі. І дійсно, там, де є найгірша проблема ситуація з дорогою, щоб ми саме туди спрямовували ці кошти, а не знову ж таки, як хто там собі пролобіює згідно політичної. От подобається він мені в політичному плані, він мій прибічник чи не мій. Якщо він мій, то я йому дам. А якщо він не мій, то я туди грошей давати не буду. На жаль, знову ж таки, відбулося те саме і на цих 50%. Тобто ніхто нікого не кликав. От, і «Укравтодор» поділив згідно рекомендацій депутатів, які були прибічниками Гройсмана. Тобто 100% коштів були поділені так, як хотів депутат, як мав собі якісь там думки. Не цікавлячись думкою громад, хоча був сформований список, де були представлені позиції, зокрема, Тисменницького району були представлені позиції по селах, якось рівномірно, щоб воно десь було видно. На жаль, цього не відбулося. І такі речі, такі перекоси ми маємо, знаєте, засуджувати. І не сприймати таких, ну, таких депутатів, це неправильно. Пане Василю, чи є, є якийсь механізм, як можна буде у Верховній Раді вирішити, щоб таких речей уникнути? Тому що, ну, будь-яка людина, яка буде у Верховній Раді, вона, знову ж таки, з мотивів того, щоб сподобатися громаді і так далі, вона буде привозити, лобіювати, якимось чином впливати, наскільки може. Можливо, коли не буде недоторканності, можливо, менше будуть впливати. Але тим не менше, це природня, так би мовити, вже склалася ситуація для депутатів Верховної Ради, що вони можуть це лобіювати. Як запобігти цьому? Чи є рішення і чи є взагалі Всеукраїнське об'єднання «Свобода» такий план? Як це можна змінити, щоб ті кошти не були тут, як кажуть, в нас смотрящими розкладені, але тим не менше були направлені туди, куди потрібно? Звичайно ж так, пане Андрію. Є дуже проста річ. Є в нас на території області є заправки, де ми, як мешканці області, заправляємо свої автомобілі. Відповідно, ми тут живемо кожного дня, їздимо по цих дорогах. В сумі, в ціні на пальне закладено цей збір на ремонт доріг. Ці кошти мають залишатися тут, в Івано-Франківській області. Все. Все дуже просто. І ділитися згідно протяжності доріг. Тобто є отака сума, ділимо на кількість, на кілометри доріг в нашій області і рівномірно розділяємо, і дивимося, де найгірші дороги ремонтуємо, і йдемо так по градації, де трохи краще, і де найкраще. Тобто в першу чергу даємо на найгірші дороги згідно протяжності доріг. І все буде об'єктивно і справедливо. І людина буде знати, я сьогодні заправився, і ці кошти завтра вкладуть в ту дорогу, щоб моє авто не ламалося і щоб воно їздило далі справно по цих дорогах, нормальних, як має бути в Європі. Тим більше, що ми маємо дуже добрий потенціал, ми маємо дуже багато туристів, які їдуть також в нашу область. Uh-huh. Я вважаю, такий підхід зміг би нам дати можливість відремонтувати наші дороги і ще краще показувати окраси Івано-Франківщини і загалом Прикарпаття. Пане Василю, ви маєте намір іти до Верховної Ради, і це вже є очевидний факт. Знаю тільки, що єдине, ще документи ще не всі подані і так далі. Але тим не менше, ставите перед собою ключові завдання. У нас залишилося вже не так багато часу ефірного, але які ключові завдання ставить перед собою Василь Попович для того, щоб йому повірили наші глядачі, йому повірили виборці, і що він хоче в Івано-Франківській області змінити, або взагалі взагалом в Україні, щоб це було відчутно вже в найближчому часі? Найперше, я хочу зібрати від людей вимоги, які є по тому округу, які стосуються центральної влади. Тобто, чи це питання екології, чи це питання доріг. Щоб я міг чітко, не я буду... Але своє бачення є? І звичайно, що є. Але воно також, я повинен почути виборця, я повинен з ним поспілкуватися і отримати від нього чітке завдання. Ти повинен робити там те-то. Ми хочемо те і те. Чи це розвиток малого фермерства, чи це розвиток малого бізнесу. Це для того, щоб громадянське суспільство було активним,
чи воно теж брало на себе відповідальність? Само собою, що воно було співучасником тих законодавчих ініціатив, які я буду пропонувати Верховній Раді. Я хочу дослухатися до виборця і чути його. Я не хочу приїжджати в то чи інше село і казати, я вам побудую тут школу чи садок. Люди самі мають сказати, що нам потрібно це, то той чи інший інфраструктурний об'єкт, який буде нам тут у пригоді і є нагально необхідний на цій території. Але це, зрештою, знову ж таки не функція депутата. Так, пролобіювати, піти в Кабмін, подати заявку. Але основна функція – це писати закони, законодавчу базу, яка би створювала умови для найкращого розвитку українця в Україні. Щоб він не втікав за кордон. Щоб він залишався тут і працював на цій українській землі. Раз. Друге. Ну, і так наступна така місія, знаєте, бачачи сьогодні ту всю соціологію, про яку ми говорили попередньо, правдива вона, ми говорили про те, чи вона правдива, чи маніпулятивна, але все ж таки ми бачимо, що опозиційний блок заходить. Це реваншистські сили. Ми не розуміємо ще до кінця ідеології пропрезидентської політичної сили. Ми не розуміємо, куди вона буде хилити. Хоча по окремій заяві є про те, що треба реалізувати мовне законодавство і таке інше, таке інше. Тому завдання, ще одне із завдань моїх є там протидіяти оцій реакції, яка йде про російські реакції в парламент. Тому що я хочу, щоб Україна зберегла проєвропейський вектор, і я хочу, щоб Україна зберегла свій український зміст. І зберегла ті всі традиції, які передавалися нам з покоління і покоління. Бо ми не просто ми впали на цю землю сьогодні, і до нас тут більше нічого не було. До нас тут жили люди, які навіть попри те, що Україна не мала державності, про те, що ми говорили, вони зберегли для нас і передали нам і ту історію, і мову, і традиції. Ці звичаї, це те, що нас робить унікальними у світі. Це те, що нас робить українцями. Ну, можна сказати, що і збудували всього. І багато, збудували, так. І залишили. І ті самі заводи, які будувалися при Радянському Союзі, які, на жаль, сьогодні розграбовані тими олігархами і стоять подекуди в руїнах. Це все треба піднімати, але тут все має бути прозоро. От я хочу працювати так, щоб виборець бачив, де депутат знаходиться, що він робить, які в нього законодавчі ініціативи. Для цього потрібно постійно спілкуватися з громадою. Я ставлю собі завдання не тільки бути активним в Верховній Раді. Ви можете проаналізувати мою діяльність в обласній раді, де я постійно можу і беру слово, і висловлююсь по певних питаннях, але і також по тому, що я буду приїжджати в округ і працювати з людьми. Тобто депутат має чути людей. Він не має від них ховатися за мандатом, за київським комітетом, за помічниками, секретарями і таке інше. Він має бути доступний. Це найперше, тому що інакше ми не побудуємо тої демократії, не побудуємо тої української держави. Бо якщо перед виборами засіють, а потім зайдуть і забудуть на 5 років про людей, ну ми будемо далі в такій от тяжкій ситуації. Пане Василю, я буду дякувати вам за нашу розмову. Хочу нагадати нашим глядачам, що саме сьогодні в нашій студії Василь Попович, депутат обласної ради, також член Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пане Василю, дякую. Ну і бажаю, як і всім, успіху. Дякую вам.